і про все історія змовчить. А вже полають воно скрит, і сніг з Чорнобиля летить, а Галя сіє чуть на курці. На захід зібрались колеги, родичі та друзі Дмитра Креміня. Оксана Мадараш була сусідкою поета. Каже, на вечір спеціально приїхала з Києва, де зараз живе і працює. Цей захід дуже важливий для мене і дуже хвилюючий, тому що Дмитра Дмитровича я знаю з дитинства, і ми жили поряд, і це був мені як батько. І все життя він мене підтримував, і ну, я дуже пишаюся тим, що така можливість випала в житті спілкуватися з ним, бути поряд в різні моменти життя. Вечір – це один із низки заходів, запланованих Миколаївською спілкою письменників, аби вшанувати пам'ять Дмитра Креміня. Для того, щоб вшанувати його пам'ять, ми хочемо встановити меморіальну дошку на тому приміщенні, де він довгі роки працював. Це і рідне прибужжя, і, власне, Миколаївська організація спілки письменників. Ми хочемо також висадити сквер або перейменувати якийсь із скверів і зробити його письменницьким імені Дмитра Креміня. Порушила вже питання про те, щоб відновити золоту арфу. Що це означає? Це збірничок для молодих поетів і письменників, і прозаїків. Для того, щоб відродити те, що заклав колись свого часу Дмитро Дмитрович Кремінь. Учасники заходу згадували історії з життя поета та читали вірші. Також під час вечора пам'яті бібліотекарі презентували виставку, присвячену Дмитру Кремінню, та перше видання його бібліографічного показчика. На виставці представлені твори самого Дмитра Дмитровича, твори про нього, його... Він писав пісні, тобто є і пісні, і ноти на це. Є представлені і рукописи, і картини, і його читацькі квитки. Це представила родина Дмитра Дмитровича. Є його там представлені унікальні рукописи, навіть записничок, де там якісь він задумки своїх віршів записував. Унікальна виставка. В чому її унікальність? В тому, що тут представлені видання, які є тільки в нашій бібліотеці. Я маю на увазі періодичні видання, де виходили перші твори Дмитра Дмитровича. І сьогодні ми будемо презентувати наш біобібліографічний показчик, який підготував колектив бібліотеки. Це перший сигнальний екземпляр, і ми йому хочемо передати Тарасу Дмитровичу для того, щоб ми його ще допрацювали, можливо, бо я впевнена, що туди не все ввійшло, і вже випустили його достойно. На вечір пам'яті зібралось близько сотні людей. Коли людина полишає нас, іде, я сподіваюся, в кращий світ, то ми маємо пам'ятати і робити все для того, щоб нащадки наші могли і далі відкривати для себе його ім'я і виховуватись на ці ім'я, тому що це була надзвичайно добра людина, талановита, це геній нашої сучасності. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.